Невеликий підрозділ, да, декілька десятків людей, можу про це говорити. Може. Курт Company. А який результат за минулий рік ви зробили? 1532 знищених солдати противника, 400 одиниць техніки, 12 тисяч знищених інженерно-фортифікаційних споруд, близько 150 гармат, близько 300 антен ворожих пілотів, бо це дуже важливо, до 100 скидів дружнім підрозділам гуманітарної допомоги. Це піхота, яка не може замінитися на позиціях. Близько 80 одиниць вантажних автомобілів і купа всього іншого, міномети, гранатомети, десь близько ще 200 одиниць, це все вкупі складів БК, провізій противника. Це все дуже важливо, тому що на війні немає чогось, щоб ми знищували, щоб не мало роль. Ми знищуємо тільки об'єкти, які представляють або військову загрозу, або логістичну допомогу противнику. Ваш підрозділ зараз в чому секрет? Я знаю, що ти був снайпером, а хто хоче може подивитись там. В інтернеті дуже багато і про Вознесенськ, і про всі інші там ваші операції, в яких ти приймав участь. І досвід у тебе з якого року? З 14-го, да? Будемо казати, з 15-го вже досвід бойових дій був. А в чому секрет такого успіху? В першу чергу це роки досвіду на війні. Якщо особисто про мене казати, я пройшов ланку від простого солдата і зараз один з двох командирів нашого підрозділу Курт Company в складі 28-ї окремої механізованої бригади. У мене був надійний друг, брат, товариш, якого я багато чого запозичив. Це його заслуга велика. Я вчився на цьому, тому що він старша людина. По-третє, це злагоджений колектив, підтримання дисципліни і бойовий досвід. Досвід ти не заміниш на війні нічим, тому що який би ти класний хлопець не був, такої професії на війні немає. Результат підрозділу може бути тільки тоді, коли всі механізми працюють як одне ціле. Немає в жодному успішному підрозділі бойовому людини, яка не впливає на хід результатів. Простий примір. У нас в підрозділі працює, як ти кажеш, декілька десятків людей, які працюють всі на одну ціль. Ціль збереження, якщо глобально, незалежності нашої держави, якщо брати поле бою, знищення ворога по максимуму. Наша задача дуже проста. Чим більше ми знищимо ворога, тим менше їх далі буде просуватись. Тим швидше ми зупинимо агресора. І я впевнений в тому, що, як сказати, ключ до перемоги полягає в тому, щоб показати ворогові на полі бою, що ти не зламаний, ти сильніший, ти хитріший, розумніший. І зламати людей, яким нікуди відступати, це про українську армію, просто неможливо. Еволюція підрозділу, да? Це був снайперський підрозділ, спочатку штурмовики. Зараз це дрони суцільно, да? Ні. Спочатку була розвідка. По військовій спеціальності я розвідник спеціального призначення. Я довго служив, знову ж, я називав позивний з Макаром з першого дня ми на війні, в розвідки, саме в глибинній розвідки. Ми виконували специфічну роботу, специфічні завдання.
з перетином лінії бойового зіткнення, з заходом в сірі зони, ще в ті роки АТО, зі знищення важливих об'єктів та особового складу противника. Потім перейшов на роботу снайпера, тому що на той момент, коли я вирішив стати снайпером, я бачив в цьому залог успіху, результат. У нас у мого підрозділу снайперського більше 200 вдалих пострілів, а на ту кількість, яких у мене було снайперів, нас було загалом 13 осіб, із них 5 лише стріляли. То це гарний результат. Потім з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році ми сформувались, ми знов об'єднали свої зусилля з Макаром, тому що він вже був на той момент, командував здоровим підрозділом, у нього був бойовий досвід. Але ми спільно зробили союз, альянс, зібрали кругом себе однодумців і стали таким розвідувально-штурмовим підрозділом. Це ми займалися різноманітними завданнями, і снайпінгом, і мінуванням, тобто саперили, і штурмували, і відбивали штурми, і коригувальниками артилерії були, і стріляли як артилеристи, і мінометники, і наводили навіть авіацію, у нас був досвід на початку війни. І ми робили на війні все, що може робити середньостатистичний боєць, командир, будемо казати так, нижньої цепі звіна. Тобто купа досвідів, які намішані докупи. Але зараз... Змішані докупи, але як ми прийшли до дронів, це, мабуть, товариші Вагнера, які нам дали, мабуть, один з найбільших досвідів. Ми на них навчились дуже багато чому. Це був один із найскладніших суперників на війні, противників. Найскладніший взагалі противник на війні – це ти сам. Самому себе потрібно постійно перебарювати, всі свої страхи і все інше. На другому місці я поставив би вагнерів після боротьби самому з собою. Тому що це достойний був суперник, противник, підари. Зараз багато чого намагаються скопіювати, але в них ніколи не вийде. І завдяки боям з цим противником ми багато чого зрозуміли. Ми зрозуміли, що не наш метод вступати в ближній бій на дистанцію 10 метрів. Наш метод – це знищувати противника на відстані. З неба, з землі, але ми повинні розривати відстань. Чому? Тому що у нас набагато менше людей, ніж у них. Так як Росія не рахує солдат, скільки вона ложить, ми повинні рахувати. І основна причина – ми не хочемо, наш підрозділ не хоче нести втрати. Втрати – це дуже больно, дуже деморалізує, дуже вибиває з робочого процесу. Я вам скажу одною фразою, чому дрони, тому що дрон я можу купити в магазині, я це казав вже в багатьох інтерв'ю, а солдата я ніколи не куплю, а тим паче такого солдата, який проходить службу, воює в нас в підрозділі, це єдиний колектив. Є винятки, звісно, як у всіх підрозділах, що хтось випадає з колективу, хтось приходить новий. Але це єдиний колектив однодумців і дуже болісно втрачати завжди людей. Краще ми будемо втрачати дрони, техніку, але не людей. Люди – це у нас такий, це наше все. Ну і такий результат за минулий рік. Чи були у вас втрати? Чи були... Втрати були мінімальні. Я можу сказати, що це менше, ніж 0,5% від... Не те, що менше ніж 0,5% від зробленого результату. Але ми не втратили в минулому році жодної одиниці техніки, яка є в наявності в підрозділу, озброєння. Ми зберегли за ці 3 роки повномасштабного вторгнення
от той підрозділ, в якому він зараз вигляді є. Ми зберегли кістяк підрозділу, і в нас немає тих втрат, які напряму би повпливали на нашу роботу. Якщо були втрати, вони дуже і дуже мінімальні, і це результат роботи всієї команди, яка віддавала всіх себе заради одної цілі зробити те, що ми робимо. Сучасна війна останні місяці, як вона помінялась? Як це виглядає зараз? Піхота, артилерія, дрони, лінія фронту, небезпечна зона біля лінії фронту. Скільки зараз от доїхати до 0, да, ЛБЗ, коли починається вже зона, коли треба напрягатись, да, грубо кажучи? Зона, коли треба напрягатись, починається для мене особисто і наших бійців за 12 кілометрів від нуля або від ЛБЗ. Лінія бойового зіткнення за 12 кілометрів, а то й в деяких випадках за 15. Чому? Дрони противника – це найнебезпечніше, що зараз є. Артилерія противника, під'їзд до позицій. Це основні такі зараз проблеми, тому що ти маєш по максимуму швидко затягтися на позицію і по максимуму швидко поїхати з позиції. Немає часу на, як це було раніше, наприклад, у 23-му році ми могли заїжджати на позицію або бійці, стояти біля позиції, поспілкуватись, обмінятись інформацією первинною, що відбувається навколо, так завжди відбувається. Знову ж, при неправильно спланованому заїзді на позиції завжди відбуваються казуси. Якщо це не втрати, то це втрата майна, якщо це не втрата майна, то це якісь проблеми виникають. Тут все залежить не від дистанції, на якій ми фокусуємось, потрібно вже насторожено їхати, а на тому, як ми це робимо, як ми заходимо на позиції. Кожен заїзд на позиції, кожна заміна – це ціла операція. Це проведена колосальна робота, професіоналізм людей, які завозять людей, група евакуації, досвід тих, хто заходить на позиції, і спланована нами якісно командирами робота по ротації. Взагалі на війні немає зон, де потрібно не бути настороженим. Тебе весь час намагаються всі вбити, тебе весь час намагаються знищити, а тим паче, якщо противник, і ми це знаємо з перехватів, ми це знаємо з їхніх засобів масової інформації, такі як Курт Компані, охота, мисливці їхні починають охоту одразу, якщо вони знають, що це наш підрозділ, то по нам дуже, як сказати, пристально увага і приділяють особливу увагу, яку ми відчуваємо на собі, бійці на позиціях це відчувають. Якщо беруться вони і хочуть нас знищити, то вони з усією любов'ю, так сказати, вже не розмінюються ні на що. Да, і ми не паримось, не переживаємо, тому що в них це не виходить. Сучасна війна, да? Все на дронах, виходить, фактично. Да. Це використовуєте які типи дронів? Типи озброєння? Типи дронів, так. Да. Починаючи від Mavic 3, Mavic 3T, вампіри, важкі бомбери, FPV-дрони і куча всяких засобів, які летять по підарам. Щось є саме ефективне? Єдиного немає, все в комплексі працює. Щоб вбити тих, хто нас штурмує, наступає, потрібен комплекс заходів. Мінування робить велику роботу, і є деякі моменти, які ми робимо, і ніхто більше не робить, крім нас, які дають великий результат. Але я не буду на камеру розповідати, тому що підари дізнаються і будуть використовувати те саме. А як я знаю, у них свого нічого немає. Все, що в них є, вони вкрали у нас, у Збройних сил.
От досвід Curtin Company давно знаю підрозділ і знаю ефективність, і це просто вражає, там, повага. Дякую. Таке питання, як ви змогли досягти автономності такої і такої ефективності? Ви підрозділ в підрозділі, да, так розумію? Так. Як це вдалося? Зазвичай в армії дуже чітка така вертикаль, коли команди, накази, там, пане там, лейтенант. Дозвольте відрекомендувати, стати раком. Да. Така тема, да? Да. У нас такого немає. Це все вийшло по одній причині, мабуть, самій головній. Авторитет, здобутий мною і Макаром. Якби не наш авторитет і досвід, цього б не було. Все це построєно не то, що нами двома, а це все построєно і побудовано завдяки тому авторитету, який нам доказувати в армії вже нічого. Я вважаю, що ми доказали все за ці 11 років війни. Ми кожному відповіли на всі їхні укори в наш бік. Ворог відчув на собі, весь той кайф, який ми віддаємо їм, щоб вони кайфували, щоб їм подобалось. Тому що вони вороги. Ми їх вбиваємо, якби це не було, не банально звучало, але наша задача вбивати. Ми підрозділ, який бойовий і наносить втрати. Тому з нами рахуються, якщо ми даємо результат, я придержуюсь завжди правила. Якщо я даю результат, мій підрозділ, наші люди дають результат, ми робимо все правильно. Якби в нас не було результату, цього б нічого не було. У нас є завжди результат. Ми вижимаємо максимум з того мінімуму, який ми можемо. Одна людина недавно, коли дізналася, скільки в нас людей в підрозділі і який є результат, і він підтверджений не словами, а відеопідтвердженнями, тому що без відеопідтверджень нічого немає. Він був шокований і каже, я перший раз на війні зустрічаю такий підрозділ, як все організовано, на якому рівні. Тільки завдяки цьому. Плюс велику роль грає те, що у нас немає між нами планки якоїсь командирської ланки. У нас напряму робота йде з командиром бригади. Командир бригади нас розуміє, підтримує. Бригада по мірі своїх сил нас підтримує, тому що бачать всі результат. Результат – це основний залог успіху на війні. Немає результату – свободен. Є результат – ти красавчик. Все. Бюджет підрозділу. Да. З чого він складається і про які ми суми говоримо зараз? Все, що ви бачите, все, що є в наших відео, це все гроші. Все переводиться в гроші. Кожна смерть, кожного орка, кожного терориста, як я їх називаю, який сюди прийшов, це гроші. Якщо підрозділ має кошти, якщо підрозділ використовує їх доцільно і управляє фінансами підрозділу правильно, то все буде добре. Бюджет, да, минулого року підрозділу, скільки це складає? В минулому році бюджет підрозділу був 55 мільйонів гривень. Це гроші, які не надавала держава, а затягнуті мною, Макаром, друзями і всіми іншими волонтерами. Це робота, яка пророблена за рік по фінансам. Ми затягли 55 мільйонів гривень. І десь близько 15 мільйонів надала держава. Тобто Міністерство оборони, яке нас... Але ж, щоб ніхто не думав, що ми отримали ці гроші налом або там, ну, такого немає. Це ми порахували все, що ми витратили на війну. Більше 1500 окупантів, більше 400 одиниць техніки, 70 мільйонів, це скільки? $1,5 мільйона. Скільки коштує гармата, там, я знаю, чи танк сучасний? Сучасний танк, ну, $1,5 мільйона стоїть. Це фактично супер рентабельно, виходить. Підрозділ супер ефективний. Вкладаючи гроші в кожен боєприпас, в кожний засіб,
ви вкладаєте гроші в майбутню безпеку. Це саме перше. І дуже вигідно використовувати такі маленькі піздюки, як FPV або мавіки проти ворога. Тому що танк нічого не може зробити з FPV. Ну нічого він йому не зробить. Ось і вся різниця. Ми повинні мислити сучасно і воювати по-сучасному. Тому такий результат. 70 мільйонів гривень, якщо чесно, це невеликі гроші. 1,5 мільйони доларів. Але якщо глянути на результат, ми закрили цих 1,5 мільйони доларів, мабуть, в 15-20 разів перевищили. Ми зробили великий результат. Але не без того, що нам допомагали всі, хто міг. Я не можу сказати, що сугубо наш підрозділ це все зробив. Нам допомагали всі, починаючи від командира бригади, закінчуючи останньою людиною, яка задонатила 5 гривень, не купивши там собі чарку вина. Да? Ось так це працює. Держава забезпечує нас процентів в бойовому плані, процентів на 25, і ми тим самим розгружаємо бригаду, тому що 75% того, що підрозділ робить, боєприпаси і всього іншого, ми добуваємо самі. Ми робимо послугу. Ми не требуємо неймовірних зусиль. Ми не просимо таку кількість дронів, як інші підрозділи. Ми не беремо кількість зривчатки, яку беруть інші підрозділи. Ми не требуємо боєприпас в такій кількості, як інші. Ми стараємося, ми незалежні. Ми як пірати. У нас своя лодка, свій корабель, човен. Ми в ньому пливемо і даємо результат. Ми можемо, якщо хтось думає, що це дуже там легко і просто, це не так. І це неймовірні зусилля, першочергово фізичні, нервові, психологічні і так далі. Саме основне, щоб заробляти гроші і вкладати їх в війну, ти не можеш розслаблятись. Не буде результату, тобі ніхто не дасть грошей. Це так працює. А бачать там офіцери, старші штаби ваш результат, вони ж, звісно, бачать. І таке питання, чи можна досвід вашого підрозділу планувати якось на більшу частину армійських підрозділів для того, щоб вони були більш ефективними? Ну, я можу сказати, що у нас в бригаді багато хто використовує наш досвід. Ми запустили свій бренд на багатьох. Якщо люди, які зараз роблять якусь роботу певну в бригаді або в інших підрозділах, і вони не кажуть, що ми перейняли це у Курт Компані, це не означає, що ми це їм не дали. Ми багато чого так само до цього, поки ми стали тими, ким ми є, ми взяли у інших підрозділів. Я не соромлюсь називати речі, які відповідають дійсності. І ми брали у кращих. Кращі для мене це ті підрозділи, які постійно на бойових від Азову і закінчуючи підрозділами чеченських добровольців, штурмовими бригадами і багатьом іншим. Ми брали у кращих, навчались, а тепер навчаються вже багато хто у нас, переймають наш опит. Бригада воює в деяких елементах, які я зараз, так як ми знаходимося в бойових діях, не можу розповісти, тому що я видам деякі секрети, військову тайну, так би мовити, це вже як жарт звучить, але це є. Тільки так. І ми розширяємось, ми постійно розширяємось. Командири бачать, командири з нами рахуються, можна так сказати. Вони запитують нашу думку, як би ми зробили, або те завдання, яке хтось не може виконати, бере наш підрозділ і йде виконувати. Ти на бойовіше, на ноль виходиш в поля, там десь катаєшся? 2-3 рази на тиждень це у мене таке правило, я маю бути на позиціях у хлопців. Моя функція полягає в тому, як і Макара, забезпечить і правильно організувати роботу, забезпечить людей
щоб вони ні в чому нічого не потребували. І саме основне, наша першочергова функція зберегти їм життя, щоб вони повернулись додому живі. Не завжди це виходить, є втрати, бувають. Але ми, я можу чесно сказати, прикладаємо набагато більше зусиль, ніж деякі командири в інших підрозділах, бригадах. Я вважаю, що 90% неуспіху – це командир, 10% – це солдат. Немає поганих солдатів, можна навчити воювати любого. Немає поганого бійця, який би щось не зробив. Ти як командир, якщо підрозділ не виконав завдання або не справився з задачею, в першу чергу тикнуть пальцем в командира. Є відповідальна особа завжди. Чому ми воюємо так, як зараз? Тому що нами управляють такі командири. Не більше і не менше. Чому ми маємо такий результат? Тому що наша армія на такому етапі, як зараз, навченості, обізнаності і професіоналізму. Не більше, не менше. Але якщо взяти загально, я вважаю, що за 3 роки повномасштабної і 7 років до повномасштабної українська армія зробила подвиг. Ми тимчасово втратили всього 18,5% держави. Якщо взяти колективно, ми непогано воюємо. Але є більша частина людей, які некомпетентні. Якби в нас було в армії більше компетентних, досвідчених і бойових, насправді, командирів і підрозділів, результат був би іншим. Як мінімум в половину. Бойові командири, да? Чи може людина, наприклад, після закінчення, там, не знаю, вузу військового, да, Сагайдачного, чи може вона відразу командувати підрозділом? Ні. Відповідь ні в будь-якому випадку. Яким би він класним пацаном не був, яким би він в теорії обученим не був, без досвіду, без практики, ти не можеш командувати, брати відповідальність. Це не те, що може чи не може. Не можна давати відповідальність людині, в якої немає досвіду. Ну не можна. Він має знаходитись під крилом бойового сержанта, солдата, прапорщика, офіцера якийсь час, щоб навчитись воювати. Не можна давати просто звання роздавати наліво і направо всім, у кого є вища освіта. Вища освіта в Україні всі знають, як отримується. Десь хтось навчався, переданий своїй справі, дуже хоче і любить цю справу. Ну таких 10%. А 90% отримали все, що їм зараз дають. Не можна кумам, сватам, братам, який би він класний пацан не був, давати командні посади. Не можна. Цього багато в армії ще зараз? Я вважаю, що 75%, як і було. В мене є гарний приклад за службу таких випадків. Я знаю таких людей, вони теж це знають. Хай вони це бачать, знають. Що вони вважаються великими полководцями, я можу їм доказати, що це не так, тому що на моїх очах гинули люди за наказами таких людей, глупо, по-дурному. Ми втратили великий генофонд, ми втратили навіть людей своїх. Десь, можливо, і наша помилка є як командирів, але завдяки наказам зверху. Є просто, чому тут тему розкривати широко. Є таке явище в армії, як СЗЧ. Чому відбувається більша частина СЗЧ? Або некомпетентний командир, або некомпетентні, ненормальні накази. Коли людину відправляють на самогубство, я називаю це самогубством, тому що є накази, які просто призводять до, це суїцид. І людина, яка мислить, вона розуміє, що це суїцид, вона ніколи не піде на це. Ми не орки, не рівняйтесь на Росію. Ми ніколи не маємо брати приклад з російської армії. Є командири, які стерли просто підрозділи, і таких багато, і пішли на вищі керівні посади. Це ненормально.
Це ненормально. Є командири, яких тато генерал або багата людина. І вони дуже швидко від сержанта, будемо навіть казати, дійшли до підполковника. Це ненормально. Я не требую, щоб мене там слухали полковники і майори, генерали. Майте повагу просто. Повага – це велика річ на війні. Якщо ти не поважаєш мою думку, у людини, якої є якийсь досвід бойових дій, який був в бою, я можу це сказати, я був в бою і не раз. І в мене, мабуть, більше досвіду, як мені вести і керувати своїми людьми в бою, а не креслити мені карандашом на карті і показувати, що отак має бути. А те, що там немає жодного укриття, те, що там має бути посадка, її давно немає. Те, що там давно контролюється дронами противника, а у вас на карті вони не намальовані. Це ваші проблеми. Я там був, я знаю, як там було конкретно в тому місці, де я був. А не так, як у нас привикли керувати. Не можна воювати, тикнувши пальцем в карту, як тебе навчали в академії, і сказати, взяти ось це село і не їбе. Так не працює війна, так не перемагають. Ми повинні бути досвідченими, технологічно продвинутими, сучасними, хитрішими за ворога. І все, цілий комплекс роботи і дисципліна. І тоді буде успіх. А якщо буде надалі відбуватись те, що відбувається в багатьох випадках в армії, так війну не виграти. Проблема в тому, що жодний командуючий ні разу не приїхав в бойовий підрозділ. Ні разу не було такого, щоб він заїхав без світи, як колись в нас було в станиці Луганській, один генерал до нас приїжджав, прізвище його Назаркін. Він просто приїхав, і це як приклад. Потрібно просто приїхати в один з бойових підрозділів, причому не з робочим візитом, зайти до хлопців, вигнати всю свою світу, яка тебе оточує, і по-чоловічому поспілкуватись. І тобі бійці більше розкажуть реальної ситуації, реальних подій, які відбуваються зараз на фронті, ніж тобі будуть доповідати. Доповідь – це одне. Вона є регламентована по статуту, по якимсь критеріям. А коли тобі, прості бійці, ти проїдь, хоча б, якщо є час, раз на тиждень виділи 2 години, неважливо, якого рівня ти командуючий, ОТУ або навіть Сирський, приїдьте до бійців, ви вимкніть камери, і ви дізнаєтесь такі речі, які допоможуть в майбутньому при будь-яких бойових операціях. Вам бійці по-чесному розкажуть, яка ситуація, наскільки вони по-чесному поважають свого командира. Вони вам розкажуть про те, як ми боремося з бумагами в армії по сьогоднішню хвилину. Вам розкажуть ті речі, які ви ніколи не почуєте на масових заходах або при спілкуванні в присутності їхніх командирів. Не потрібно, якщо до мене навіть хтось приїде, я вийду, покину приміщення, і хай мої люди скажуть, як відбувається війна. Задайте просто, іноді треба задавати людям питання і прислуховуватись до простих бійців, які несуть на собі тягар війни, а не те, що доповідають верхні штаби без прокладок. Да? Генералу Сирському. Да. Без прокладок, без хай не ображаються. Спитайте, чим живуть люди, як потрібно побудувати ту чи іншу лінію оборони, а не рити там в полях, хер знайшов і заставляти ці трикутнички бетонні віддавати це потім ворогові. Запитайте у пацанів, які в окопах, вони вам більше розкажуть. Вони скажуть, нам не потрібно в ямі будувати лінію оборони, нам потрібна висота, нам не потрібно в полі будувати окоп. В нього, це ж очевидно, прилетить і FPV, вб'є того солдата. Це ж очевидно. Давайте будувати грамотно. Не потрібно ставити на містах прифронтових мерів і
голів сільських рад на будівництво лінії оборони. Сільський голова більше розуміє, блядь, в бойових діях, ніж солдат, який воює з противником. Ну, це смішно. Я хочу, щоб зникло оцей весь пафос, оця вся хрень в армії, блядь. Оці прокладки, блядь, щоб ми говорили правду. Не на 100% можна казати правду, але відсотків на 60% можна. І все зміниться дуже швидко. Коли по-чесному будуть оцінювати людей, по-чесному будуть відноситись до своєї роботи, по-чесному будуть, блядь, виконувати свої обов'язки всі, а не, блядь, окремі особистості, і ми так нічого не доб'ємось. Не потрібно дивитись, блядь, на звіти. Звіти на бумагі, гладка била на бумагі, де забили про овраги. Так завжди було в армії і є зараз. Так що командуючим посил, якщо є бажання поспілкуватись, будь-який підрозділ, приїдьте і поспілкуйтесь просто з солдатами без камери, без світи, яка завжди присутня при генералах і стоїть, контролює те, що ви будете казати. Ось це правда. 12, ну, грубо кажучи, 10 кілометрів до лінії фронту з обох сторін – це вже зона смерті. Да? Да. Чи можливо зараз якісь масштабні великі операції в таких умовах з боку Росії, з нашого боку теж цікаво? Чи, коли дрон перекриває повністю там, типу, великі Дивіться, дистанції? почнемо з кінця. Дрон сам по собі, він виконує одну якусь функцію. Або багато функцій за зміну робочу. Ми стараємось працювати, як розраховувати все, як в математиці. Дрон робить 20 вилітів. Якщо у нас буде 100 дронів, вони зроблять 2000 вилітів. Да? Правильно? За добу. Да. 2000 вилітів. Якщо у нас буде 1000 дронів, вони зроблять 20 тисяч вилітів. За сутки це багато? Багато. Це ціла операція. Звісно, якщо у нас буде, наприклад, 100 дронів, по 20 вилітів, це 200 осіб. Тому що є заряджаючий і є пілот. Дві особи. На Mavic це все просто. Пілот і заряджаючий. Я не знаю, десь є розрахунки по 3 людини, але в нас так працюється. 200 людей це багато чи ні? Ні. Якщо їм дати участок батальйона відповідальності противника, і ми направимо туди 100 мавіків, це буде їбіший результат. Ми просто спалимо разом все, що там є на зоні їхньої відповідальності. Але ми не маємо таких засобів на даний момент. У нас багато пілотів, багато екіпажів, але ми повинні постійно рости. З приводу операцій. Противник не може провести в нашій смузі наступальну операцію, тому що ми не даємо цього робити. Вони намагаються, але воно так не працює. Ми знайшли, на мій погляд, ідеальний варіант оборонного бою. Те, що робить наша зараз бригада і наш підрозділ. Ми знайшли ідеальну формулу, як зупиняти штурми, як не дати противнику налагодити логістику. В нашій смузі, я думаю, що шансів у них дуже мало. На інших напрямках, але дивлячись з того, що зараз відбувається і які втрати несе противник, я думаю, великих операцій бути вже не може. Втрачено багато часу росіянами. Час грає для них як противник зараз, для нас як союзник. Наше завдання вибивати, порушувати всю цю їхню структуру, всю цю терористичну організацію ми повинні знищити, видавити, роздавити, розмазати і нанести якомога більші втрати, щоб нам в майбутньому було легше. З нашого боку операції я не бачу навіть, я не генерал, я не якийсь великий начальник. Я не бачу навіть зараз сенсу кудись наступати в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Наше завдання, наша краща подружка – це оборона. Ми маємо зараз по максимуму виматувати, що ми успішно робимо
Наша бригада вже 2 роки стоїть нерухомо, вони не можуть навіть метра у нас видавити. Ми успішно справляємося з завданням, це наше основне завдання. А як відчувається зараз противник? Він там, якщо рік тому порівнювати, більше штурмує, менше, більше в нього сил. Якщо рік Видихається, тому? не видихається. Да. Я би сказав, вони, одним словом, вони підзаїбались. Це так по-армійськи і по-правильному. Вони підзаїбались. Ми їх підзаїбали. Вони намагаються весь час штурмувати. Немає такого, якщо в новинах десь не кажуть, що на цьому напрямку не було штурмів, це не означає, що їх не було. Вони є. Кожен день всі намагаються покращити своє тактичне положення. Це просто, якщо ми перекурюємо, ми все одно щось робимо. Немає такого дня, що немає штурмових дій. Штурмові дії в них, вони намагаються різні варіанти застосовувати, але це все ми вже наперед знаємо, ми вивчили їхню тактику. Оці м'ясні піхотні штурми не дають результату. І дуже дивує той факт, що з якою ціллю 2 роки битися об одну стіну, навіть де вони намагались по флангам обійти, нічого не вийшло. І продовжувати відправляти в накат за накатом, як вони кажуть, свої м'ясні маси. Техніка їхня не може навіть до ЛБЗ доїхати, та, яка їде штурмувати. Ми знищуємо будь-яку одиницю техніки, яка з'являється тільки в полі зору дрону. У нас відпрацьована тактика, і вона успішна, і вона дає результат. І ми в цьому плані ми одні з кращих, я вважаю, на своїй смузі фронту. Можливо б на іншій смузі фронту так би не було. Але в даному випадку, раз ми тут стоїмо і в нас такий результат, я вважаю, що ми одні з кращих. Що заважає з ворожого боку? Десь там зараз з'явилися ці оптоволоконні дрони. Наскільки вони небезпечні там стали для... Якщо чесно казати, це дуже небезпечно. Оптоволоконні дрони. Я вам скажу, на війні не буває у противника засобу, який би був небезпечним. Не небезпечним. Або небезпечним, да? Будь-який засіб ворога, піхотинець з автоматом, антена, яка дає їм сигнал на дрон, або дрон, який летить до нас, це завжди проблема. Для будь-кого, тому що воно вбиває. Все, що працює на війні, це все засіб, який можна використати проти противника і завдяки йому знищити. Немає єдиної, воно все в комплексі. Якби вони воювали одними оптоволоконними дронами, ми б вже перемогли. В них так само, як і в нас. Працює комплекс заходів, засобів, цілі бригади. Але якщо порівнювати, наприклад, ворога, який стоїть напроти нас стоїть 2-3 бригади. Ми обороняємось однією. І в нас є єбейший, на мій погляд, результат, який не дає змогу цим 3 бригадам терористів продвинутись далі. Ось і все. Ми несемо теж втрати. На війні не буває без втрат. Будь-яка армія, яка обороняється, теж несе втрати. Але це не такі божевільні, від яких просто іноді сходиш з ума втрати, які несе ворог. І наші бійці, ми не розуміємо, заради чого і навіщо. Дрони. Чи можливо, що дрони зникнуть? Є такий варіант, що вони стануть неефективними? Може бути все, що завгодно. Все, що завгодно. Російський флот теж став неефективним. Будувати великі флоти стало неефективно, тому що ми їх знищили москітним флотом. Ось і вся відповідь. Якщо так станеться, що зникнуть дрони і вони стануть неефективними, ми придумаємо щось нове. Українці дуже вигадливий народ. У нас в генетичному коді закладено воювати. Вірніше, навіть не так неправильно сформовано, не воювати, а вміти воювати і оборонятись. То ми щось придумаємо нове. І я думаю, опонентам сподобається, хто б на нас не напав.
Ти прийшов, ти зараз командир, да? Був в багатьох іпостасях. Снайпер, штурмовик, напевно, сапер, да? Топографія, кропиви, електроніка, дрони, це все. Важко бути командиром зараз на сучасній війні? Я би сказав так, важче, ніж хтось думає. Дуже важко. Я ніколи не думав, коли я був солдатом, ніколи не мог навіть уявити, наскільки важко бути бойовим командиром. Якщо ми розмовляємо на війні, то тільки бойовим командиром бути важко. Я не знаю, як тиловим бути командиром, бо я не був тиловим командиром. Тому я кажу тільки про бойовий підрозділ, бойову роботу. Дуже складно, це мега складно. Якщо у командира немає команди, якщо команда не підтримує командира, успіху ніколи не буде. Чому підтримують командира? Повага. Повага, авторитет, якісь особисті якості, яких немає у інших. Ми всі люди, ми помиляємось, але ми маємо всі якусь особливість, за яку саме наш колектив тримається за свого командира, командирів і дає результат. Якісь сформувалися тебе правила виживання і ефективної бойової роботи на війні? Завжди бути в тонусі, дисципліна максимальна, не виключатись з процесу, бути хитрим і ніколи не розслаблятись. Оце такі критерії, які дають живучість. І ти маєш, якщо ти щось не знаєш, завжди в когось запитати в того, хто це знає. Тому що якщо ти сам по собі працюєш і замкнувся в собі, а тим паче, якщо ти командир, тебе жде якась біда або трагедія, або розчарування. А якщо це як в сім'ї, коли чоловік і жінка, вони мають один одного доповнювати. Тут я з Макаром так. Ми один одного доповнюємо і є результат. Якщо б не було мене, не було б такого результату в нього. Якщо б не було його, в мене б не було такого результату. А також колектив, кістяк підрозділу, кістяк. Тому що є група людей, яка тебе слухає, яка кожен день з тобою, які тебе розуміють, поважають, ти поважаєш їх. Все в цьому світі темніє тебе, кві-про-кво. Нічого не буває просто так. Думай і здобувай, вчись на війні, і потрібно дуже постійно бути сконцентрованим і навчатись. Новому. Зупинився на якійсь планці, результат впав зразу. Нема результату, починаються проблеми. Чуйка важлива? Дуже важливо. Це один із критеріїв, який нас рятує кожен день. Чуйка – це те, що це не пояснить. Ти можеш бути впевненим в чомусь, але до тебе приходить таке відчуття, що не потрібно чогось робити, і ти цього не робиш. І потім з огляду назад ти розумієш, що ти був правий. Або буває навпаки. Чуйка підказує тобі, внутрішнє щось, голос каже тобі не роби, ти робиш, і потім ти знов переконуєшся, що краще дослухатись до себе. Там, не знаю, зараз є політика, всі штовхають, там, Трамп, Путін. Розумію, що армія, наче там поза політикою, але чи може бути військовий поза політикою? Це таке риторичне питання, напевно, що ні. Що думаєш зараз, що відбувається на геополітичній арені? Що треба робити Україні, армії? Там? Україні потрібно об'єднатися ще більше, ніж це було коли-небудь. Якщо брати державу в цілому, нації наші, якщо ми нація. Я впевнений, що нація – це ті люди, які протистоять зараз агресору. Це ті, хто об'єднались навколо ідеї незалежності. Це всі, хто підтримує Збройні Сили. Це всі, хто навіть
робить якусь роботу, яку ніхто не помічає, але вона впливає на будь-які процеси. Оце і є нація. Тому що нація – це ті, хто не стоїть осторонь. Нам потрібно об'єднатись як ніколи. Зараз наступить, я так вважаю, переломний момент на цій війні. Але ми продовжимо виборювати свою незалежність і свободу чи на полі бою, чи в кабінетах, чи в політичних кругах. Нам потрібно зараз не сваритись між собою, не ритися в чужій білизні брудній, а навпаки, зробити все, щоб весь світ бачив, як ми прагнемо залишитись незалежними. Ми маємо власну думку, ми всім все довели, що ми б'ємось не тільки за себе, ми б'ємось не тільки за свою незалежність, а за їхню. Хтось це розуміє, хтось ні, але Трамп – це людина впливова і людина з великими грошима. Він для мене особисто, те, що я бачу, скільки я знаю, це бізнесмен. Бізнесмен завжди буде керуватись думками про гроші, а не ідеалами, ідеями. Час, мабуть, в світі ідеології і всього іншого минає. А оця зв'язка, в цій зв'язці Путін-Трамп. Хто такий Путін, виходить? Для нас, як і раніше, вбивця, терорист. Для мене особисто це зараз найгірша людина, яка живе на планеті Земля. Найгірша, гіршого за нього немає. Для мене він залишиться ворогом до кінця моїх днів, моїх років, скільки мені доведеться жити. І в моїх очах росіяни залишаться такими, як вони себе показали зараз. От саме зараз, останні 10 років, Росія показала, хто вона для нас. Вони не можуть співіснувати з цивільними в нормальному суспільстві. Це нація, яка відстала. Ми не хочемо бути відсталими, як це було при Радянському Союзі. Ми хочемо бути одною з найкращих держав, передових. Ми маємо потенціал. У нас чудова молодь, чудова армія і чудова нація. Але Путін і Трамп, якщо так виявиться, що вони договорились з якихось причин або щось поділили, то вони помиляються. Я так вважаю. Тому що ми не боїмось нікого. Ми стоїмо за своє і ми праві. Правда на нашій стороні. Ті, хто залишились після цих переговорів Трампа і Путіна на нашій стороні, я просто дуже сильно їх поважаю. Це європейські країни, які нам надають допомогу і продовжують надавати. І я впевнений, що нас самих не лишать. Звісно, ми втомлюємось, ми втрачаємо роки, хочеться жити, але я вже в тому віці, мабуть, коли я думаю, аби мої діти не йшли воювати. Що, Кур, дякую за розмову. Реально цікаво і корисно. Я думаю, що проблем багато в армії, це відчувається, я це бачу теж, але треба якось їх вирішувати. В принципі, я дуже з тобою сильно погоджуюсь, що зараз нам треба бути об'єднаним як ніколи, тому що на кону клубніка в Польщі. Клубніка в Польщі і один прибор в сраці. Якщо ніхто не схаменеться і не розверне свої зусилля в напрямок Збройних сил України і не допоможе нам. Ось це посил, який мають всі притримуватись. Тому що, маючи той прибор в сраці, ви ніколи не будете такими, як раніше. Все, дякую. Дякую.